Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дорогі Христі, ми, напевно, всі знаємо, у цю неділю читається притча про виноградник і про злих виноградарів. І від самого початку Ісус згадує, що Господар все зробив. Насадив виноградник, обвів огорожею від диких звірів, щоб вони не псули його, винотоку, ну все зробив. Потім віддав виноградарям. Отак Господь Бог величезною святинею, величезним виноградником подарував нам цілий світ. Хоча тут у вузькому розумінні зараз говориться про Ізраїль. Як вони, користуючись зі всіх Божих дарів від Господа Бога, начебто й Богові служачи, від Бога відвернулись. Ну, дивина якась. Але Ісус їм у притчі хоче показати, щоб їх схаменути і навернути. Вони б задумали вже в тому часі, щоб убити Божого Сина. І от Ісус оповідає їм історію. Посилає Господар своїх слуг. Одних вигнали, інших каменували, ще інших побили. Ну, думає, пошлю до них сина свого, вже би мали схаменутись. Отець так полюбив світ, що послав свого сина, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. А ті вирішили у Божому винограднику, що це тепер наша власність. Ми знаємо, чим закінчив старий Ізраїль, і ми нині в Новому Завіті. Хто ж то в Новому Завіті той народ, що має Господеві приносити плоди? Ми? Які мають бути плоди? Де за нас все зробили? В чому наше покликання? В тому, щоб навчитися почитати Господа Бога постійно. І щоб коли приходить у виноградник Господь, ми вміли віддати Господеві належні плоди. Якщо ми будуємо храм, і в ньому є Христос, це виноградник. Але якщо в ньому нема Христа, це звичайна будівля. Так само і ми. Можемо думати про себе, що ми вірні і добрі люди. Коли наше життя не зосереджено у Ісусі Христі, ми можемо помилятися. І бачите, навіть в новітньому часі ми бачили дуже багато випадків, коли хтось від церкви відривався і казав, заявляв, що це я найкраще розумію Святе Письмо, це я найкраще знаю, всі інші помиляються, це моє. І вже нікого туди не пускає. Ми найновішими часами могли бачити такі рухи, які були з ліфевристами, такі рухи, які були з підгорецькими монахами. Начебто зовні виглядають гарно, начебто і службу приносять Господу Богу. А вже в той виноградник вони вважають його своєю власністю. А церква є завжди власністю Господа Бога. І навіть ті, що йому служать коло нього близько, коли захопляться собою, і захопляться виноградником, замість захоплюватися Господом і йому служити, можуть так легко впасти із покликаних робітників зробитися злочинцями. Тому просимо Господа Бога, щоб кожен з нас пам'ятав, що і наша душа, і наше серце, і наше биття, серця в наших грудях, і подих – це все колосально великий дар. Твоє життя, твоя історія – це так само виноградник, який насадив Господь Бог. І Господь Бог близько і чекає від нас, що ми, користуючись того всього, що Він подарував, будемо щасливі і зуміємо Йому віддати славу і честь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!